Райони, станції метро, вулиці, площі Гідропарк. Робоча група облдержадміністрації представила остаточний варіант пропозиції з перейменування радянських топонімів. Жовтневий район пропонується перейменувати в Новобаварський, Комінтернівський – в Слобідський, Фрунзенський – в Немишлянський, а Червонозаводський – в Основ'янський. Зміни торкнуться і низки станцій метро, які можуть отримати такі назви. Маршала Жукова – Палац спорту, метробудівників імені Ващенка – метробудівників, площа Повстання – захисників України, Пролетарська – Зелений гай, радянської армії – Армійська. Жовтневий гідропарк пропонують назвати Удянським. Перейменування торкнуться і 60 вулиць. Проспект Маршала Жукова хочуть перейменувати на честь Петра Григоренка. Проспект Правди назвати проспектом Незалежності. Вулиці Іванова пропонують дати ім'я Василя Стуса. Площа Повстання може отримати назву захисників України. Три вулиці пропонують назвати іменами харків'ян Героїв Небесної Сотні – Владислава Зубенка, Євгенія Кутляра та Юрія Паращука. Розпорядження про перейменування має ухвалити до 21 травня голова облдержадміністрації Ігор Райнін. Фан-зону до чемпіонату Європи з футболу 2016 на площі Свободи почнуть монтувати 5 червня. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Українська збірна буде битися з командами Німеччини, Польщі та Північної Ірландії. Фан-зона, присвячена чемпіонату з футболу Євро-2016, буде відкрита на площі Свободи з 10 червня. Демонтують її 11 липня. У фан-зоні буде трансляція матчів. Крім того, передбачені інші розважальні заходи, які будуть проходити на площі протягом місяця. Це будуть фестивалі вуличної музики, виставки молоді культур, холі-фест, індуїстський фестиваль фарб, танцювальні конкурси, змагання з воркауту. На час роботи фан-зони на площі Свободи буде частково заборонено рух транспорту, буде забезпечена відповідна охорона громадського порядку. Фан-зона, вона собі предусматривает замкнутое пространство, где, ну, замкнутое пространство – это у нас площадь. Она будет полностью ограждена забором, будут три входные группы, плюс дополнительные эвакуационные хода, выходы. И, соответственно, на фан-зону нельзя будет проходить с стеклянными напитками, да, ну, со стеклом, и, соответственно, на входах будет організований досмотр. У день старту чемпіонату у Франції відкриття турніру транслюватимуть на великому екрані, встановленому у фан-зоні. Світ під мікроскопом, творчі винаходи дітей, кімната Тесла та кімната шпигунів і електростанція у мініатюрі. Ландау-центр готує багато нового для усіх, хто цікавляться наукою. Експозиція Ландау-центру постійно оновлюється. Нещодавно тут втілили ще один задум. Відкрили кімнату ілюзію, кімнату Еймса. Завдяки її перспективі, а у ній все має трапециевідну форму, маленький об'єкт може здаватись великим і навпаки, залежно від того, у якій частині кімнати ви знаходитесь. Серед новинок експонат, який демонструє хвилю, яку утворює маятник, і експонати оптичні ілюзії та ті, що розкривають секрети створення анімації. А ця субота у Ландау-центрі пройде під гаслом «Світ навколо нас». Ми будемо говорити, який світ в мікроскопи, яких тварин можна бачити в мікроскопи, а також яких тварин, з якими можна буде фотографуватися. Але це той світ, де живуть таргани, павучки, м'якуни, равлики. За 10 днів у центрі продемонструють наукові ідеї малечі. Виставка науково-технічних робіт вихованців обласного палацу дитячої та юнацької творчості представить краще зроблене дітлахами у різних галузях за останній час. Крім того, відвідувачі зможуть поспілкуватись з юними майстрами. У планах центру на травень-червень – шоу божевільних вчених та вечори астрономії, коли можна буде помилуватися зірковим небом у телескопи. А ще у Ландау-центрі мріють про розширення. Прагнемо ми розширити територію Ландау-центру. Ми хочемо затіяти другий поверх, і там ми готуємо вже два майданчика, дві виставки. Одна виставка – це будуть оптичні ілюзії, пов'язані зі світлом, де шахи королева буде перетворюватися на пішку, чи офіцер там ще на щось. Також у Ландау-центрі хочуть створити кімнату блискавок, кімнату шпигунів, де діти долатимуть лазерні перешкоди. А ще у планах біолога-анатомічний зал та макет гідроелектростанції.